Сьогодні 10-ті роковини початку російського збройного вторгнення в Україну, початку російсько-української війни, а також день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Росіяни продовжують атакувати позиції Сил оборони по всій лінії фронту. Загалом понад 80 бойових зіткнень. Окупанти намагаються прорватися до Куп'янська та Лиману. Загалом на цій ділянці фронту 10 атак противника. Складно українським захисникам неподалік Бахмуту та Мар'їнки. Активізувалися росіяни і на Запоріжжі. Неподалік Роботиного Сил оборони відбили 11 ворожих атак. Продовжують тиснути росіяни неподалік Авдіївки. За даними Генштабу, відбито 9 ворожих атак. Інститут вивчення війни припустив, що росіянам, ймовірно, доведеться взяти паузу перед наступною хвилею наступу на Авдіївському напрямі. За повідомленням оперативного командування «Таврія», після захоплення міста окупанти значно сповільнили темп наступальних операцій. Російські війська наразі перегруповуються, а тим часом наші сили оборони відійшли на нову лінію оборони, яку заздалегідь підготували та укріпили на кількох рівнях. Ну а більше про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямі, про дії противника та нашу оборону розпитаємо у Миколи Волохова, командира підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вітаю вас, пане Миколо, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Миколо, відвід сил із Авдіївки, напевно, залишається однією з головних тем, головних новин. Офіційно заявлялося, що підрозділи відходять на заздалегідь підготовлені позиції. Про це заявляв свого часу і командир бригади Андрій Білецький. Чи надійно підготовлені ці позиції? Чи укріплені вони? Звісно, якщо ви можете про це говорити. Про дещо сказати можу, хоча буду лаконічний. Варто зараз слідкувати за тим, що каже, щоб не напсувати, скажімо так, не завдати шкоди нашій справі, в тому числі і з вами спільній. Так, дійсно, позиції підготовлені. Ті позиції, які зараз займає мій підрозділ, я розцінюю як достатньо захищені і такі, з яких можна ефективно виконувати бойові завдання. Угу. Пане Миколо, а будь ласка, розкажіть, якщо можна, і все, що можна, яка зараз ситуація на Авдіївському напряму? Українські ЗМІ цитують західні видання, ті твердять, що ворог не зупиняється і має намір і можливість просуватися далі аж на 5 напрямках. Що відбувається зараз? Ну, має чи не має можливість. Якщо говорити про можливість, то, звичайно, Росія надзвичайно великий ресурс, як людський, так і економічний. Але от у них такі великі можливості, і чи щось у них вдалося за ці 2 роки, тільки спершу залетіли в Україну, коли ми цього не очікували, а потім весь час тільки те і роблять, що відступають. Якщо говорити про наскільки тут складно, давайте в порівнянні. В свій час я думав, що Бахмутський напрямок, який є найскладний, це найскладніше місце російсько-української війни. Коли я приїхав сюди, то для мене ця планка, вона підвищилась. І я думаю, що не збрешу, якщо скажу, що Авдіївський напрямок зараз є найгарячішою точкою російсько-української війни і найгарячішою точкою у світі. Ворог застосовує всю номенклатуру зброї, в тому числі хімічну, в тому числі авіацію, в тому числі ракетну компоненту, в тому числі піхоту. І не тільки регулярні війська, але й спецпідрозділи, такі як ГРУ, інші спецпідрозділи, зведені в групи штурмові, працюють вночі. Штурми не закінчуються фактично ніколи, піхота йде вперед. Але із гарних новин можу сказати, що це все має досить обмежену ефективність. 3-я окрема штурмова бригада поставила рекорд по знищенню ворожої піхоти, по знищенню ворожої техніки. За той невеликий період часу, коли ми тут знаходимося, ворогу завдано втрат в 4 тисячі особового складу, це 200-ми і 300-ми. Ну, ті, які вже не будуть продовжувати вести тут бойові дії. Тому потенціал у них безумовно є, але і що з цього. Пане Миколо, зараз от ви не бачите цього, але наші глядачі зараз на екрані бачать QR-код і написано, що це на збір на квадроцикли. А ще коли ваша бригада заходила в Авдіївку, зайшла в Авдіївку, у тилу почалася широка кампанія, всі донатили на бригаду. Хочу запитати, по-перше, чи вдалося зібрати якусь значну суму, на що підуть кошти і які потреби має бригада, зокрема, подальші?
Так, дуже вам вдячний, що розмістили цей QR-код. Це кошти. Я звертаюся до всіх українців, хто зараз дивиться. Допоможіть зібрати, будь ласочка, 1 100 000 гривень для першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади на багі. Вона потрібна для евакуації поранених з передової лінії, для здійснення логістики. Тут вкрай розбиті дороги. Хлопці показали фантастичний результат. Піхота 3-ї окремої штурмової бригади, перший штурмовий батальйон, другий штурмовий батальйон, протитанковий батальйон, перший, другий механізовані батальйони зробили тут подвиг в найскладніший період для будь-якої бригади захід на позиції, змогли досягти дуже значущих результатів, змогли завдати ворогу дуже великих втрат, змогли зробити так, щоб ми відійшли на заздалегідь підготовлені позиції і не втратили боєздатність і продовжували битися. Тому я всіх дуже прошу, задонатьте. Нам вкрай необхідні кошти зараз для відновлення боєздатності. Якщо говорити про бригаду, то народ України, от знаєте, для мене маркер, коли я бачу, що ми відкриваємо якийсь збір і бачу, що люди донатять, то я розумію, що народ України нас підтримує, що те, що ми тут робимо, воно не байдуже в тилу і воно потрібно. І що ми маємо підтримку. Це дуже важливо не тільки в плані самих коштів, на які ми щось придбаємо, це дуже важливо в плані відчуття бійцями того, що про них не забули і що їх підтримують. Тому, повторюсь, задонатьте, будь ласка, на багі для першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Повірте, кожна з цих копійок прискорює гривень, сотень гривень, десятків тисяч гривень, прискорює українську перемогу і прискорює той момент, коли ми з вами тут почнемо, закінчимо з війною, почнемо будувати нормальну країну. Якщо говорити про збір, кошти надходять, але от я можу сказати, де є критичні місця. Наприклад, патронатна служба Азову збирає постійно кошти на лікування поранених бійців. І я знаю, що там збори не закриті. Не треба забувати про всіх тих, хто отримав поранення, не треба забувати, хоча вони і вийшли з лав бойових на певний період. Але якщо ми не будемо дбати про своїх поранених, то у тих, хто стоїть в строю, буде менше мотивації. Тому що, знаєте, як у американців, як врятувати рядового Райана, ми маємо повністю нести відповідальність за кожного пораненого на цій війні. Якщо говорити про збір на відновлення боєздатності, то значні кошти поступають, але поки що цього недостатньо. Треба більше. Війна, на жаль, війна дуже-дуже недешева справа. Але ми вимушені платити цю ціну. Не ми напали на Росію, і ми вимушені перемогти, тому повторюся, кошти поступають, але їх все ще недостатньо. Пане Миколо, у мене для вас гарні новини. Мені редактор підказує, що ось поки ви говорили, і поки я зараз говорю, вже 250 тисяч. От просто через те, що QR-код зараз побачили люди, і вони скинулися. Бачите, це діє, і це працює. І це тішить дуже. Пане Миколо, ще маю до вас питання. Будь ласка, головною причиною відведення підрозділів без Авдіївки українська сторона цілком справедливо називає затримку американської військової допомоги. І от, зокрема, про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Ігор Чернєв у суботу у нашому ефірі, марафону. Наскільки відчутною для вас була, можливо, залишається ця затримка? Артилерія працює менше, ніж необхідно. Це те, що я бачу, знову ж таки, мій профіль – це коригування артилерійського вогню і враження ворога засобами безпілотної авіації, дронами камікадзе, скиданнями боєприпасів. Якщо з FPV-дронами більш-менш, я не скажу, що достатньо, але більш-менш є чим працювати, тобто вчора розрахунки нанесли жахливих втрат ворожій піхоті, поки що про це не можна поки що показувати, бо будь-які матеріали мають певний час витриматися. Але я вам скажу, що вчора, от у мене по підрозділу, вчора рекорд новий поставлений по знищенню ворожої живої сили і техніки. Вороги потрошечку починають відмовлятися від використання бронетехніки, сідають на квадроцикли, але і квадроцикли вчора поїхали до Кобзона разом з їх екіпажами і багато дуже піхоти. Відчувається нестача артилерійського боєприпасу. Знову ж таки, скажу, як спеціаліст в області безпілотної авіації,
дрони, камікадзе, які чимось схожі на артилерійські боєприпаси, артилерію не заміняють. І якщо ми хочемо перемагати, то нам потрібно мати достатньо ресурсів у всіх компонентів. Знову ж таки, з авдіївського досвіду, той досвід, який я не мав особисто на бахмутському напрямку, але отримав на авдіївському. Треба щось робити з російськими багатоцільовими винищувачами, які скидають на нас керовані авіабомби КАБи. Літак надзвичайно швидко входить в зону китка бомби, скидає її. Це жахлива штука, 250 або 500 кілограм вибухівки. Уявіть собі, 500 кілограм вибухівки попадає. Відносно точно, не так точно, як кажуть російські пропагандисти, але відносно точно. І нам нічим їх збивати на даний момент. Знову ж таки, F-16, які нам обіцяють надати, і я сподіваюся, нададуть, будуть рішенням цієї проблеми. Поясню для тих, хто не в курсі питання, цей винищувач, він буде платформою для пуску ракети повітря-повітря. Тої ракети, яка зіб'є ворожий літак, який намагається скинути на нас бомбу і не дасть йому це зробити. У цьому відчувається недостача. У артилерійських снарядах відчувається недостача. І я сподіваюся, що союзники скоро вирішать ті питання, які у них стоять з цим, і ми отримаємо ті ресурси, якими ми будемо захищатися, тому що, повторюсь, війна вимагає величезної кількості ресурсів, і іноді, скажімо так, у війни є дві компоненти. Перша – це героїзм бійців. Так? От те, що показала 3-я окрема штурмова бригада, те, що показала піхота, той подвиг, цей героїзм – це перша компонента. І вона у нас є в 3-й окремій штурмовій бригаді. Якщо говорити про другий компонент – це логістика і забезпечення. Наприклад, мій підрозділ, який займається авіарозвідкою, без засобів, без антен, дронів і іншого спецобладнання ми просто хлопці з автоматами. І ця ресурсна компонента надважлива, без неї війна точно не виграється, і потрібно ніколи не забувати, що у Росії цих ресурсів надбагато. Друзі, хочу повторити, там QR-код на багі для першого батальйону штурмового 3-ї окремої штурмової бригади. Будь ласка, задонатьте, допоможіть їм зібрати на засіб, на якому вони будуть евакуйовувати своїх поранених. Логістика тут надскладна, тут роздовбані вщент дороги, і, як правило, джипи, пікапи, броня не повсюди може доїхати. Ці кошти, вони реально збережуть життя тим бійцям, які швидше будуть евакуйовані з поля бою, і доставлять туди нових бійців. Так, пане Миколо, вже 430 тисяч зібрали, от ви, коли говорили, і QR-код висить постійно. Пане Миколо, ще одне важливе питання, і це новина, напевно, номер два, тема вже не новина, але тема номер два в суспільстві, в тилу, це мобілізація. Хочу вас запитати, якщо можна, звісно, якщо ви можете про це говорити, по-перше, вашу позицію з цього приводу, з приводу нового, нових правил мобілізації, нового законопроекту. Ну і, по-друге, які спеціальності зараз існують, вакансії, скажімо так, існують у вашій бригаді? Трошечки, на жаль, от я трошечки зараз не в матеріалі, бо дуже висока насиченість подій. Okay. Я взагалі дуже щільно слідкую за цим законом, ми з товаришами багато його обговорюємо. На чому я зупинився. Може ви скажете або підкажете, як мотивувати людей, на вашу думку? За це так, я скажу безумовно. Безумовно, от я скажу те, що я розумію з самого початку війни, де більше того, з 14-15 років, коли у складі батальйона, а потім полку Азов, ми боронили Україну на Маріупольському напрямку, під Іловайськом. Дивіться, людину не можна примусити воювати. Людину взагалі можна примусити робити тільки найпростіші речі. І то, як кажуть люди, хто більш досвідчений в менеджменті, що навіть прості речі, навіть прибрати підлогу нормально примусити людину неможливо. Їм можна тільки замотивувати. І потрібно мотивувати людей. Тому, наприклад, в нас в 3-й окремій штурмовій бригаді ми не користуємося словом мобілізація. Ми користуємося словом рекрутинг. Тобто це такий комплекс дій, коли людина приходить і їй пояснюють, навіщо це треба. От я вам скажу, як людина, яка добровільно прийшла з першого дня до лав Збройних сил України, це потрібно. Ми для тих людей, хто лишився в Україні, зрозуміло, хтось хоче поїхати і втікти. Це його право. І як я до цього ставлюся? Звичайно, погано. Як людина, яка хоче залишитися в Україні, побудувати тут нормальну державу. У нас дуже гарна країна, у нас дуже гарні люди. І повірте, багато хто поїхав за кордон з моїх друзів особливо, повертаються і кажуть, там не так гарно, як ми думали. Там немає того,
того, знаєте, що ніде не з'явиться ніколи відчуття, що ти вдома. Відчуття, що тут ті люди, з якими ти провів дитинство, ти їх розумієш, вони розуміють тебе, і це твоя земля. От для всіх, хто хоче тут лишатися, така порада. Зрозумійте, нам потрібно для того, щоб побудувати нормальну країну, мета – це не ціль. Хтось думає, що військові дуже хочуть воювати, що їм це подобається. Особисто мені не подобається воювати. Мені подобається в горах кататися на мотоциклі. Власне, коли ми переможемо, я цим і буду займатися, мабуть, півроку точно під час відновлення. Для того, щоб побудувати нормальну країну, нам потрібно перемогти на війні. Чим швидше ми це зробимо, тим більше від того життя, що нам залишилося, а, на жаль, життя не нескінчене. Знаєте, на війні це дуже гарно розумієш, що воно не безкінчене. Ми всі колись, на жаль, покинемо цей світ. То тим більше часу ми проживемо в нормальній Україні, яку нам ще треба побудувати. Тому от це просто для всім кажу, це та мотивація, яка мотивує мене. Треба битися, треба перемогти Рашку, треба перемогти окупанта і почати будувати нормальну країну. Людей треба мотивувати, ми їх мотивуємо у себе. Якщо говорити про ті спеціальності, які необхідні, мені необхідні дроністи. Я всіх людей, хто має навички роботи з дронами, хто літав на FPV-дронах як хобі, хто вміє паяти, це також тут дуже важливо. Це ж не означає, що ти йдеш до війська, це не означає, що ти обов'язково будеш приймати безпосередню участь у бойових діях. Це стосується, можливо, людей старших, хто відчуває, що по силам уже, мабуть, буде складно. Купа спеціальностей, от, наприклад, у нас зараз в батальйоні безпілотних систем в 3-й окремій штурмовій бригаді вкрай потрібні технічні спеціалісти, які зможуть паяти і налагоджувати дрон. Прям дуже-дуже необхідні. Хтось приходить до рекрутного центру, наприклад, хоче стати дроністом, але на місці розуміє, що йому більш до вподоби така, скажімо, більш ризикована, але більш почесна штурмова діяльність. Хтось стає кулеметником, хтось стає гранатометником. І от я спілкуюся з людьми, які пройшли через рекрутинг, і я розумію, що в них є мотивація. Тобто, що скажу загалом про це? Треба людей мотивувати, треба пояснювати їм, навіщо це відбувається. І знову ж таки повторю те, з чого почав. Примусити людину воювати неможливо, принаймні ефективно. А війна – це не змагання сили, це змагання інтелекту, це змагання винахідливості, це змагання хитрості. А цих якостей фізично з людини, я скажу як людина, яка за фахом менеджер і за освітою, яку з людини дістати неможливо, цих якостей насильством. Тому я раджу застосовувати мотиваційні методи, а не насильницькі. Щодо закону, от гарно, що ви мені нагадали, треба прочитати. До речі, його вже проголосували чи ні? Ні, ще не проголосували. За прогнозами, закон може бути прийнятий десь наприкінці лютого, початку березня. Ну, треба почитати і можемо тоді. У мене є ще одна думка, звичайно, така мотиваційна. Не треба забувати про мотивацію. Треба мотивувати приходити нових людей, але і треба мотивувати тих людей, які ветерани вже, які 2 роки провели в окопі, треба мотивувати їх також. Про них не можна забувати. Не можна бути такий підхід, що, якби, хлопці, ви вже попали в військо, ваші права і свободи, вони певним чином обмежені, але ми, наприклад, в ТЕРі добровільно пішли на обмеження цих свобод, воно необхідне для того, щоб перемогти і побудувати нормальну країну. Щоб мені поїхати в гори мотоспортом своїм улюбленим займатися. Не треба забувати і треба мотивувати тих, хто знаходиться у війську також. Особисто я вважаю, що з тим людям, хто прослужив 2 роки, особливо якщо вони принаймні рік були на фронті, прямо в боях, їм треба дати можливість відновитися, їм треба дати можливість, прямо скажу, звільнитися з армії, відновитися і потім туди знову повернутися. Я переконаний, що більшість тих людей, яка, от коли ми говоримо, там вже яке існує питання цього закону, скільки років служити? Це визначально і для тих, хто знаходиться сьогодні уже у війську, і для тих, хто планує до нього йти. Визначальне питання, скільки років служити? Особисто моя позиція така, 2 роки, якщо рік з них в бойових діях, так, безпосередніх, треба дати людині можливість звільнитися, відновитися фізично, відновитися психологічно, бо я вам скажу, що жодна відпустка військовослужбовця – це не відновлення. Ти їдеш додому, ти можеш поїхати, навіть за кордон можеш поїхати при бажанні, але ти все одно постійно на телефоні, ти постійно думаєш про те, що там відбувається, і таке собі відновлення. І так скажу наступне. І більшість людей, хто піде з війська, туди повернеться. Більшість. Але тільки в тому випадку, якщо держава проявить повагу, скаже, ми вам довіряємо, ми вас поважаємо, ми
визнаємо ваше право вчинити так, як ви захочете, визнаємо ваше право провести час з сім'єю. У мене у двох друзів, які зараз зі мною пліч-о-пліч воюють, народилися діти на початку війни. Вони хочуть з ними провести на 15 днів, або дай місяць, або два. Дати таке право, і більшість людей повернеться. Пане Миколо, я вам дуже дякую. На жаль, у нас закінчується час, на часі новини. Але я вам скажу, що вже 600 тисяч зібрано. І я вам дуже дякую за, насправді, мотиваційну промову. Це пан Микола Волохов, позивний. Пан Микола Волохов, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Я вам дуже дякую за все і за вашу службу, зокрема. До побачення. На все добре. Побачимося ще.